Хтось народився у сорочці, а хтось – у метро. Всяке бачили працівники столичної підземки – крадіжками, бійками та розбірками. На жаль, особливо нікого не здивуєш. А от діти з'являються тут на світ точно рідко. Прямо біля входу до станції метро Лісової на підлогу впала жінка і почала народжувати. Перехожі кинулися на поміч, викликали швидку, а поліцейські несли воду та простирадла. Чи впоралися з надто відповідальним завданням акушери-аматори? Як почуваються нині породілля і її дитя? І які оригінальні імена пропонують у соцмережах? Олена Равенчук побувала на станції метро «Пологовий будинок». Гвалт і метушня на столичній станції метро Лісовій. Натовп оточує вагітну жінку, яка впала і стогне. Пасажирам не втямки, що відбувається, лише згодом до усіх дійшло. Незнайомка народжує. Перейми у жінки розпочалися пізно ввечері, прямо біля входу у метро. У цей час у підземці було дуже мало людей, але коли породілля упала на землю, до неї одразу почали збігатися перехожі. І пощастило, що серед них була лікарка. Пологи були стрімкими і вже за 8 хвилин дитина з'явилася на світ. Це ти, хлопчик, зараз побіжить. Хай На крики прибігли ще й поліцейські, викликали швидку, а доки чекали медиків, допомагали новоспеченій матері самотужки. Жінку, яка лежала вже на підлозі з немовлям на животі. Після чого ми там надали їй допомогу, піднесли простинь, теплу воду попросили. Вона була шокована, я думаю, немовля до себе прижимала, якби хвилювалася. У підземному переході на світ з'явився абсолютно здоровий хлопчик вагою у понад 3 кілограма. Зараз малюк разом із 23-річною мамою у перинатальному відділенні. Олена й досі в шоці, тому з журналістами спілкуватися поки що не готова. Медики кажуть, пологи були вчасні, хоч і неочікувані для самої породіллі. Вона просто гуляла своєю сестрою, відійшли води і почалися потуги. Дитина народилася, але швидка привезла, плацента була в матки. Ну, пройшов третій період пологів. Абсолютно задовільною. Молода мама на обліку в жіночій консультації не стояла. Олена Ромка, і це вже четверта її дитина. Імені хлопчику мама поки що не дала. От користувачі соцмереж, яких потішило народження малюка у підземці, пропонують назвати його символічно. Наприклад, Метрославом та видати пожиттєвий проїзний. До речі, це вже не перше немовля, яке побачило світ у столичному метрополітені. 2014-го перейми у пасажирки почалися на станції Театральній. Працівники встигли схопити її попід руки і відвести в кімнату поліції, де жінка благополучно народила доньку.